Шановні колеги, розглядається наступне питання про виконання міського бюджету за 9 місяців 2021 року. Доповідає Світлана Демченко, начальник фінансового управління. За підсумками 9 місяців міський бюджет становить 380 мільйонів 328 тисяч гривень. Із них 253 мільйони 412 тисяч гривень – це власні закріплені доходи, і 126 мільйонів 916 тисяч гривень – це є міжбюджетні трансферти з державного і інших місцевих бюджетів. Що стосується цієї суми, то по проєкті рішення в додатку є детальне розшифрування цих трансфертів, і також пояснені записи до проєкту рішення наведено конкретні цифри. Основними бюджетоутворюючими нашого бюджету податками залишаються податок з доходів фізичних осіб, єдиний податок, плата за землю і орендна плата за землю, також пояснені записи, відсоткові і абсолютні цифри наведені для того, щоб для розуміння ситуації в цілому, зокрема по цих основних податках. Видаткова частина відповідно до фактичних надходжень і залишку, який склався на 1 січня 2021 року, складає 372 мільйони 105 тисяч гривень. В основному видатки проведені по захищених статтях, і вони становлять 324 мільйони 307 тисяч гривень або 89,4% від загального обсягу. Знову ж таки, залишається основним споживачем бюджетних коштів – це галузь освіта, 66% за підсумками 9 місяців. За наступна галузь – це житлово-комунальне господарство і соціальне забезпечення. Що стосується кредиторської заборгованості, тенденція залишається та сама. Станом на 1 жовтня кредиторська заборгованість з виплати заробітної плати, яка виплачується за рахунок коштів освітньої субвенції, становила 18 мільйонів 497,2 тисячі гривень. На сьогоднішній день заборгованість там залишається майже 5 мільйонів. Це є заробітна плата за вересень місяць. І вся заробітна плата, яка буде нарахована за жовтень місяць, перейде як заборгованою станом на 1 листопада. Хочу відмітити, що всі аналітичні таблиці, всі показники аналізуються як і Міністерством освіти, так і Міністерством фінансів. Минулого тижня ми готували таблиці для Міністерства освіти. Сьогодні до 12-ї години ми готували таблиці для Міністерства фінансів. І забезпечення складає по тих розрахунках, які фактично виконані, і по очікуваних видатках за жовтень-грудень, забезпечення складає 34 мільйони і 5 тисячі гривень. Очікуємо додатковий обсяг освітньої субвенції, будемо інформувати і аналізувати ситуацію надальше для того, щоб своєчасно виплатити заробітну плату і педагогічним працівникам. У мене коротко все. Дякую, Світлана Миляєвна. Запитання у депутата Тарас Миколаївич Ставчук. Скажіть, будь ласка, таку справу. Це, правда, більше стосується не цього питання саме, а більше плану підготовки до 2022 року, проєкту бюджету на 2022 рік. На сьогоднішній день, наскільки я бачу, по інших, по засобах масової інформації, в тому числі і Фейсбук, інші громади вже на сьогоднішній день плідно готуються до підготовлюють бюджет на 2022 рік. Уже і робочі групи, і збирають, і депутатів обговорюють план і заходи на 2022 рік. Коли в нас це буде проводено і коли ми будемо готувати оцей бюджет? Дякую. Ця робота проводиться ще в травні місяці, 21 травня, за номером 133 є прийнято розпорядження про план заходів складання проєкту бюджету на 2022 рік. Цим розпорядженням затверджена робоча група також. На сьогоднішній день розпорядники коштів дозавершують роботу по складанню бюджетних запитів.
Сьогодні на Раді ми це питання детально обговорювали. Відповідно до розпорядження цього 133-го до 20 листопада, встановлено термін до 20 листопада, підготовка і подання на розгляд виконавчого комітету рішення про проєкт бюджету на 22-й рік. Робота інтенсивно проводиться, всі в цьому зайняті. Хочу сказати, що для деяких розпорядників така робота є вперше, особливо для закладів освіти, які в цьому році відокремилися на автономну бухгалтерію, це для них вперше. Робота проводиться. Дякую, Світлана Миляєва. Іван Михайлович Мельник. Шановна Світлана Миляєва, скажіть, будь ласка, чи ви стверджуєте той факт, що вже є заборгованість виплати заробітної плати педагогічним працівникам нашої територіальної громади? За вересень місяць. 5 мільйонів. Ви сказали, що в нас не вистачає 34 мільйони. Скажіть, будь ласка, як ми будемо оплачувати заробітну плату педагогічним працівникам за ці два місяці, з яких не вистачає фінансування? Це що означає, що коли ми сьогодні проголосуємо дані зміни, це ми зупиняємо у зв'язку з тим, що відсутня оплата праці педагогічним працівникам? Ні, тут не зміна, це факт, це підсумки виконання 9 місяців, Іван Михайлович. Тут в цьому питанні змін немає. Ми працюємо над тим, щоб нам збільшили обсяг освітньої субвенції. І зараз показувати свій внутрішній резерв я вважаю недоцільним. Нехай вже зараз по підсумках 9 місяців будуть вноситися зміни до державного бюджету. От, власне, цей період треба плідно попрацювати, щоб нам додали освітньої субвенції. Дякую. Я прошу уточнити, то з вашого боку зроблені всі кроки для того, щоб додали для Долинської територіальної громади фінансування з державного бюджету. Це так чи не так, чи я щось не розумію до кінця? Так. І ви гарантуєте, що до кінця поточного року буде відповідне фінансування? Загарантувати зможе Кабмін, коли дасть фінансування, а не Світлана Омеляйна. В неї в кишені немає. Спільно з вами, якщо ви будете приймати відповідні рішення і прислуховуватися до пропозицій, спільно ми зобов'язані виплатити заробітну плату. Дякую. Тобто ви стверджуєте, що заробітна плата педагогічним працівникам буде виплачена? Дякую. Сподіваємось, держава виконає свої всі зобов'язання. Дякую. Тарас Миколаївич піднімав руку. Це продовження того питання. Я вас прошу включити у робочу групу з депутатів не до 20 листопада, коли ми будемо приймати за основу бюджет, а до того, аби пропозиції, які мають депутатський корпус по округам і старости, принципово включені до прийняття за основу. Дякую. Бюджет буде розглядатися на сесії до 25 грудня. 20 листопада якраз оце ми такий робочий варіант, який напрацюємо з головними розпорядниками, подамо на розгляд всім і депутатському корпусу, і всім виконавчим органам міської ради. І вже від 20 листопада, десь по 20 грудня, це буде спільна робота по уточненню всіх показників. Дякую. Микола Миколаївич, Василь Пантелеймонович. Я хочу ще одне уточнення. Ви сказали до правника, що міська рада і просто це для того, щоб додаткове фінансування державного бюджету прийшло. Але коли ми були на нараді у департаменті освіти, на Франківської ОДА, вони теж обіцяли, що вони звернуться після виконання 9-місячного бюджету до Міністерства освіти. Чи вони на даний момент це зробили? Бо я так розумію, що напряму до Кабінету міністрів звертатися міська рада не може, а через департамент освіти. Судячи по тому, що ми готували інформацію на листи Міністерства освіти і Міністерства фінансів, звернення було. Ми не готуємо департаменту, ми вже у відповідь на листи Міністерства готували ці всі аналітичні показники. Дякую. Василь Пантелеймонович, по виконанню бюджету за 9 місяців чи є питання? Пане Володимире, ми хочемо знати розвиток про села, Нема такого. В цьому році вже казначейство не формує по територіях сільських. Є тільки громада. Дякую. Чи є ще запитання по виконанню? Немає зауваження, пропозицій до проекту рішення також. Тоді голосуємо. За 24 рішення прийнято.